впасти, Liquid можуть впасти, Pain, NZ ті самі. Тобто, не дуже багато варіантів взагалі для будь-якої з цих команд, котрі в 0-2 грають, пройти кудись далі, чисто за рахунок того, що суперники просто на голову вище. Ким би ти не був раніше, можливо, те, що зараз ти можеш реалізувати на сервері. Починаємо спостерігати за першим раундом Red Canyon Case Озера і компанії. Коннектору не дали. Розрахували. Ой, правда, що робить звуки? Чай, Ріколь. Візін треба реалізував. Але що ми далі? Англії, окей, є. Кулі головою, Ніцом помирає, Веном Зера. Зачекує ладер, поки тут BSD. Котрого з Юспіка не йде, але як же не пав чітко він з тиммейтом. Зіграв Колзера, ну ледве-ледве Урбана забирає. Хоч у нього є пачка на руках. Це кінцева. Для Red Canids в пістолетному. Ну і я думаю, що тут буде дуже багато емоцій. Що одних, що інших. Все ж таки це бразильці. Попри те, що самі матчі граються в готельних номерах, все одно емоції тут будуть зашкалювати. Бо кожен з них хоче потрапити на головний турнір другого півріччя. Колзера так точно трошки з ним, можливо, не гарно у Легасі поступили. І зараз вимушений грати у швейцарці 0-2. Глоки лише дігл один у Колда. Але загалом от кейс нікуди не підставляється. Ну так мають контроль міда. За білими у нас знаходиться Урбан, і якщо що, йому буде хлопати BSD. А ось Red Canids, судячи з усього, тримають свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Намагаються думати, чи хтось сюди прийде. І насправді на місці Урбана я пішов фармити, десь шукати. Але, звісно, це рішення не дуже добре, і самі зараз до нього прийдуть гравці Red Canids. Вона буде вечірка. Але чи може він хоча б когось забрати, оскільки занадто багато цілей. Приціл може розійтись, куди попало. Але два хедшота фактично оформлює. Рікіолі. Робить також свій мінус. Ну що, Колд, легендарний дігл може розкрутити. Все ж таки, одного забирає. Колд, але не більше. Демеджу економічного майже і не буде. Але головне, що підготували взагалі Red Canids саме до свого нападу. Скільки? Тут багато буде вирішувати. З одного боку ти граєш проти андердогу, з іншого боку ти граєш проти андердогу, котрий хоче переграти людей, котрі неодноразово були на мейджорі, перемагали. Ну і готується у нас розкрита плету. Доволі цікаве рішення, враховуючи, що кейс просто вже зачекали мідл і будуть приймати ледве не в трьох цей вихід. І Кіолі ловить молі під себе перший, другий. Але то мінус і зробив. Все ж таки це максимум в його ситуації. BSD не розмінюється, а Урбан, ну треба жити. Скільки тімейт є? Джангли, Барі зіграти. Б'єзін, один кіл, Урбан так само. Але Хенні розмінюється. Це клатч ситуація для нього. Один в один. Єпс. Проти Хенні. Енріке Телес. Доволі серйозний снайпер. В фіналі мейджору грав на секундочку. Зараз повинен вигравати клатч життя. Можливо, саме цей раунд покладе початок сноуболу. По кейс, але єпс. Ну, далеко не йде. Він чисто залишається на шорті. І насправді це гарне рішення. Оскільки ти можеш і в Б, якщо що почуєш, і Апленд, якщо що побачиш. Я думаю, Хенні не очікував би побачити Єпса, але чітко на нього виходив. Шкода, що спрей його підвів. Всього-навсього два влучання було по Єпсу.
3-0 за кейс. Невже у нас сьогодні день андердогів? Тому що вайлдкард пройшли. Сонік, котрий з 22-го року забив на КС, повернувся, вийшов. Перший для себе на мейджор. Знаунс. Котра грала так само себе. Гарно показала крю. Хоча були у самого початку андердогами зустрічі. І зараз кейс теж серйозні андердоги. І вже бачиш, девайс не є. Red Canis закупилися тактайнами і знову повторюють свій раунд з виходом на А, але тут двійкою підпушили яму. У нас кейс. І загалом інфу зібрали. І можуть, ну, насправді прийняти помилкове рішення. Скільки в їх розумінні, що під аплентом нікого немає. Можна там спокійно стакати в мідл, так і відбувається трійку, якщо що, вони будуть там нашивати деби, розбити смок у рікіолів, в цілому є хаєшка, це проблема не стане, але трошки рарненько він наче хаєшку відкинув, пачку можуть ще й встановити у нас. Гравці Red Canis вкриваються під флешку в дими, де відео снятись. Залітав цей дим, але не зовсім той залітав. Кенні на головах знаходить свій мінус, Нітан просто вривається, наче скажений. Гравця Єпс чітко чекає спину. Залишається один колд. Його найкращі часи вже позаду, звісно. І тут мінус не знаходить. Вже четвертий раунд для кейс. От ідея була приватися в джаду. Це круто, це добре. Тим паче тобі з пістолетами треба це робити. Проте якось синхронно під флешку. Так вийшло, що кожен з гравців, хто вривався в джангл, виходив зі смока по одному. Особливо не було якоїсь підтримки від тіммейта. Ну, на щастя, з'являється у Хенні снайперська гвинтівка. І, можливо, з BSD він зловить дуель. Мідлі. Дим старт, дим вікно. Але тут агресія від Урбана. Це вже більш цікаво може бути. Оскільки кейс вже неодноразово мали агресію в мідлі. Але не підставлявся ніхто поки що з Red Canis. Зараз буде той самий момент. Урбан перестрілює Нітона. По-хорошому би відійти, але з іншого боку у тебе Авік дивиться мід, забирає андерпас. Урбан. І все. Дограти 5-4 ситуацію. Все, що зараз потрібно від гравців кейс. Ну, якось Red Canis. А у мене таке відчуття, наче там, знаю, стратки 2017 року розкрили. Скільки я пам'ятаю, саме Колдзера, капітан Red Canis. Треба зробити фактчекінг, але здається, саме так і є. Ні, ну у них капітан Нітон, окей, відміна, але Колдзера, я думаю, як другий колер в команді повинен присутній бути. Мідл під контроль не змогли забрати, а вихід на крайню, в цілому теж робоча історія. Н'єзін просто ховається, позиція в нього далеко не очевидна. Можуть гравці нападу просто не чекати цієї позиції, але й не підставляються. Пачка на шорт. Загалом, хоч і меншості Red Canis, але мені здається, шанс на взяття цього раунду доволі хороші, враховуючи, що Веномзера в мідлі є, про котрого не мають гадки навіть кейси близько. Та Хенні не впорався з управлінням снайперської гвинтівки. Буває. Давідео з Колдзера. По одному мінусу залишається в килимах. Та досі про Веномзеру немає інформації. Це просто Джокер в рукаві прямо зараз. Але Веномзеру, ну як так же він не перестрілює? Просто забирався на цей перебрік. І медім він не міг стріляти. 5-0 від кейс. Ой-ой-ой-ой-ой. І причому, ну, такий раунд. Я би навіть він сказав, що не на тоненького. Все ж таки Веномзера, як фактор неочікуваності.
Вмію зіграти цілком і повністю. Саме на нього була зроблена ставка. Але вона не зіграла. Таке буває. 5-0 і, чесно кажучи, коли андердог так набирає, то будуть конкретні непереливки. Уред Кеніс. Проте все одно, грошей не дуже багато. Ти хоч і ведеш в рахунку 5-0, але у тебе не виживали гравці в 5-х, в 4-х. Це якраз таки може бути глобальною проблемою для цієї команди. Скільки один раунд програєш, все. Грошей у тебе не буде взагалі. Кейс формують під пуш бепленту в 3-х. Веномзера нарешті перший кіл. Він в раунді все ж таки знаходить, падає Єпс. Все ще незрозуміла доля цього раунду, оскільки Кейс все одно перепушує у нас беплент. І може бути така історія, чи вони просто підуть до кінця пушити. Холдзера перед смоком вилазить. Ай-яй-яй, старий, хитрий лис! Це ж таки свій мінус робить. Рікіолі один на пленті. І Диди Молік може просто викорити його з цієї позиції, але ніхто Молік навіть не дає, не дивиться. Ідеальна флешка ультимейта. Уф, один кіл. Але наскільки він був важливий? БСД вже приходить на КТ, в спині є тімейт. І от якщо снайпер захисту не помре завчасно, то Н'єзін може тут просто виграти цей раунд. Мінус Давідеос, котрий не чекав навіть і близько побачити гравця захисту тут. Проте Колдзера читає прекрасно опонента. Те, що багато у нього варіантів. І да, Колдзера таких не пробачає. Все, що, напевно, залишається, це Смок Дефьюз, проте Хенні теж не промах. Перший раунд для Ретрокейніц. І вже грошей немає у Кейс. Це те, про що ми з вами розмовляли буквально хвилину тому, можливо, менше. Те, що ти ведеш 5-0, але економіки в тебе немає. Це основний нюанс зараз в цьому матчі. Просто легенько з 5-0 можна догратися там, до рахунку якогось 5-5. Чи Кейс не будуть форсити? Ні, немає. Немає форсу. Є лише там флешка, якийсь P250. І загалом більше нічого. Ну, це така надійна гра, коли ти розумієш, що в цьому матчі тобі треба пертися і сноуболити. Важливо не заграватися з зайвими пістолетами, зайвими цими рухами. Тому абсолютно виважене і правильне рішення Кейс. Але от наче флешка є, а реалізувати її немає можливості. Саме на аплент Кейс вийшли швидко вийти, проте два мінуси вже є від Урбана, BSD, можливо, третій буде. Хоча поки що ним і не пахне. Але все одно, в якому сенсі Ред Кеніс потрапили в пастку і вскрили. Там, я впевнений, Веномзера розкричався. Серйозно. Але це лише третій раунд. Зараз Кейс... другий раунд. І Кейс зараз можуть заодно переломити історію цього повернення Ред Кеніс. Але треба їм два поспіль забирати, щоб самих... саму Колдзеру та компанію змусити грати якийсь економічний або 2 кабай. Цього може бути недостатньо. Кені по респу завіком піка, мід дуже впевнено він це робить. Проте тут нікого і немає. Міду грають вже пасивно. Кейс дещо закрились на своїх позиціях. Ну, такий різкий вихід все одно на аплент може бути. Проте цікаво, що Кейс залишає свого снайпера одного на бей, чотирьох будуть приймати вихід на аплент. Так. Дещо знають ці молоді бразильці. Про КС знову не влучають смок в конектор зовнішній. Щось Кейс не виходить з цим смоком. Чи на пістолеті була така сама історія, чи зараз. Не скажу, що це зіграє ключову роль. Проте дуже
приємно. Твій план місцями не працює. Кені вичисляє у нас. Аплент. Ну, тут такий раунд. Якщо на апленті не вдасться, можна завжди повернутися на Б, а потім є качітка флешка для Урбана, Рікіолі, просто боженька. Кені, два мінуси, єпс, Рікіолі працюють, працюють на апленті, як же красиво грають. Кейс, правда, вони кидають чітко в таймінг флеш. І користуються цим. Тобто немає якоїсь нервозності, не хвилювання, що вдруг я не вбив, вдруг я не влучу. Все доволі чітко і впевнено роблять кейс. Це найголовніше. І тепер вже у Red Canyons доволі скрутне становище. Грошима, скоріше, один АК-47 Хені може дропнути, хтось може докупити Веномзера Нітан. Тому жити можна, грати можна. Але ось ці вриви якось не готові Red Canyons до цього і потискають одразу паузу. Урбан тут не розгубився, хоч і цілих трьох кравців побачив. Приціл міг взагалі куди завгодно дивитись. Але не в опонента. Але добре, добре. Коли от молоді гравці, не дуже досвідчені, не губляться, це вже про щось говорить. Урбан 10 на 6. І інші загалом не пасують задніх. Єзін 7-4, Єпс 7-2. А ось Red Canyons, ну, з одного боку можна було б сказати, що там Зера, Хенні буде багато набивати, але поки що цього немає. Доволі рівна гра від Red Canyons. І я нагадаю, що це вибір саме Red Canyons. Поки що він себе не виправдовує, Нітана просто з'їдають на мідлі. Ей, поп, можна спрацювати. Ух, я щось з гранаткою. Гравець Red Canyons. Небезпечно, але Колдзера все ж таки робить свій мінус. Дуже багато флешок і дуже чітко в таймінг вони прилітають. Від Кейс, напевно, ціле без ту в 3 я буду це повторювати. Наскільки гарно вони працюють гранатами Колдзера. Один свій кіл він дав, два, але не більше. Знову ж таки, занадто прямолінійно намагається Red Canyons зграти. Це дійсно якийсь міраж зразка 18-го року. Просто апоп, спліт, мідлі. В мідлі вони не вигравали свої дуелі. Вони і мід займали тільки тоді, коли кейс загалом там не грали. Ай-яй-яй-яй-яй. Саме дуже погано. Ну, мені здається, 4 раунди — це от той мінімум, з котрим можна жити хоча в другій половині. BSD не промахується. Можливо, нова бразильська зірочка зі снайперською гвинтівкою у нас прямо зараз на екранах. А може і ні, може зараз все закінчиться навпаки. Це лише ж початок Best of 3 серії. Мені досі невідомо, що буде. Контактний вихід на плен. І не сказати, що хо-хоу, кейс не готові до цього. Трипл кіл вже від BSD. І залишається один Хенні. А що ти з тикнайном зробиш? Тут у тебе варіантів немає. Навіть якщо була бомба, ні. Шансів на її встановлення не було б. І дуже важливо зараз кейс. Ну, вижити 5 в 0. Хенні навіть не дивився на балкон. Чудова гра тут кейс. 8-2. Вигрушей достатньо. Навіть якщо вони раунд програють, на останній раунд першої половини вони будуть хожі. Тому нічого страшного не станеться. Загалом, навіть якщо так і відбудеться. Але знову ж таки, дуже дефолтними речами, там міражі складно перемагати. Тобто, от, наприклад, зараз контестить на кейс мідл, да, можна було прокинути кейс
флешки, або випустити гравця за білий, хай він там потушиться, спробувати розпікати. Але просто вихід на шифтах, сподіваючись на те, що тебе ніхто не буде дивитися. Але BSD таких не пропускає. 15-5 на цього снайпера. Так, от зміна поколінь прямо зараз на екранах. Розвій не дуже той спрацював. Але насправді команда Кейс, ну, середній вік команди 23 роки. Тобто в основі своїй всі молоді. Єпсу 27, Рікіолі 24, BSD 22, Нієзіну 21. Тобто це все нове покоління. І Урбану 20. Можливо, в майбутньому ми їх будемо частіше бачити. Це Нітан вже у віконечку бачить спину, дочекатися тімейта. Ай-яй-яй, та на тікеті є гравець, котрий не додивився. Він в останню мить почав перетягуватися проти BSD. Він рятує ситуацію далі. Я думав, піде вже в молік. Але ні. Вирішив не ризикувати. Таким чином, єпс. Так, головне не помогти. Єпс. Ну тут вже і 10 секунд до кінця раунду, тому тут така історія. Кулдзери, вийти не вийдеш, тебе контролюють. І Хені якось треба ставити безпечно пачку, ти її не поставиш, бо гравець є в КТ. І перша половина 9-2 вже, і скоріше за все вона може закінчити навіть 10-2. Ай-яй. Ну і тут саме BSD треба відмічати. Ми герої цього раунду, паралельно у нас грають MIBR і Complexity. Також в кошику 2-0, і хтось з них приєднається до колективу Wildcard. Вони LineVision з Talon грають, LineVision ведуть 1-0 в серії. Скоріше за все будуть грати з FlyQuest в фіналі. Єзін, ой-ой, трошки занервував, але і зато інші тімейти не нервують. Urban, BSD, Yeps, всі по одному мінусу. Якось... Я не побачив якихось надзвичайних ідей. Да, можливо, на Міражі не треба там тобі супер ідеї, якусь нестандартну підготовку. Проте навіть дефолтні речі у Red Canis не виходили. Вони ніяк не розкачували діфенс. Мідгейму, по суті, то і не було. Дуже погано виглядають. Колзера, Хені та й всі інші. Ну ладно, Хені, можливо, зі статистичної точки зору ок. Але загалом імпакту ніякого немає. Пачка у нас лежить на шорті. Треба за нею якось повертатися. Але часом все менше і менше. Рішують Хені через джангл відправити. Проте там Рікіолі, котрий контролює взагалі прохід вікно. І можливо Хені не пройде далі. А може йому і не варто йти. Сам Колдзера забрав пачку. Поставити все одно буде доволі складно. Є гравець на КТ, на шорті. Окей, BSD забрали. На шорті гравець теж побачив. Ух, Хені мінус 2. Бере профільний девайс для себе. Падає Колдзера, і можливо це буде клач життя для Енріке. Занадто багато ворогів. Одного побачив. Єпс. Прямує в КТ, Хені це читає, ай-яй-яй. Але Єпс може грати набагато довше. Хені ще один мінус, побачив Єпса. Шкода, що в коннектор не влучив, і тут ноускоуп не працює. 10-й раунд. Все ж таки, за колективом Кейс просто знищили Red Canids, не залишаючи абсолютно жодного шансу. А зараз невеличка перерва між половинами. І поки ми дивимося хайлайти, треба закинути на збір мейнкаст. Прямо зараз його якраз таки проводить для спецпідрозділу Гурмоу. Скануйте QR-код, котрий ви бачите у себе на екранах, або закидуйте гривні на монобанк. От прямо зараз відправив вам в чатик. Будь-який донат важливий, наша спільна мета – 200 тисяч гривень. Всі кошти підуть на реабілітацію військових. Фух, 10-2. Ну, знаєте, навіть з врахуванням того, що Red Canids можуть виграти пістолетку,
Я все одно не дуже вірю в це повернення з пістолетки. Загалом, це не дуже то перспективно виглядає, але що виглядає точно перспективно, так це тримати свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGB. Так, що у нас підготували кейс? Red Canis був спліт на Б з невдалим смоком. І взагалі раунд закінчився на А. А от кейс особливо не запарюється. Смок, зовнішній конектор, вихід на А. У Давідеоса є берети. Звісно, це може стати X-фактором. Якщо не пішла спочатку у нього стрільба, давай другого забирає, третій. Може бути, набоїв не вистачає. Але все одно, останнім набоєм, перед останнім, він забирає Єзіна. І це третій раунд для Red Canis. От який взагалі шанс того, що ми побачимо зеркальну половину. Здається, не дуже великий. Але ви завжди можете написати в чатик, чого ви очікуєте від другої половини, наскільки ви взагалі вірите в те, що перед Кеніс можуть повернутися. О, у мене вже такі відчуття, що кейс тут і на другій мапі, якщо виграють цю, зможуть порозважатися зі своїм опонентом. Опа, що це таке? Раніше всі робили Астра, ну окей, це теж Астраліс. Але посередині взагалі. Але ніхто, напевно, і не піде. Хоча Колдзера, це той ще гравець, котрий може піти, запушити, спробувати зібрати екофраги. Але ні, ніхто нікуди не рухається. Ну і більше, напевно, такий раунд для кейс поспілкуватися. Хочете, хоча особливо я і не бачу, щоб хтось розмовляв. Хочете, і ведеш в рахунку. Треба все одно бути в фул-фокусі. А хто знає, чим це обернеться? Може все закінчитись доволі погано для кейс. Ну і в п'ятьох будуть прямувати під бепленд, ніхто не підпушив. Хоча Red Canis, грубо кажучи, те саме робили, але лише в підвалі. Видом зера на балконі. До речі, його забрати і поставити пачку, це зараз дуже ймовірний сценарій. Пропускає Веном Зера, чи ні, Колд. Йому ще допомагає з шорта. З цим проблем немає. 10-4. Трошки відігралися. Хлопці, але зараз буде той самий девайсний раунд, котрий все розставить на свої місця. Чи будуть нас повертатися Red Canis, чи все ж таки кейс зможуть дотиснути. Нента. Інста вікно полетіло. Ну, я чекаю зовсім іншого плейстайлу, трошки, щоб кейс покачали свого опонента, змусили десь рухатись, підпушувати, змусили помилятись опонента. Інакше, якщо воно буде грати в той самий кетч, що і Red Canis, діла не буде. От, наприклад, Єпс займає Яго. Ого, один на стерсу не влучили. Зі спуками сьогодні проблеми, але немає проблем у Давідеоса зі стрільбою. Ну і трійко вихід на Б. Там, якщо що, і Колдзера буде швидко допомагати. Тобто так просто вийти на Б-сайт не вийде. Хо-хоу! Ладно, якщо такі хедшоти будуть, загалом можна виходити на ізі. У Колда єдине, що є молік. Тобто буде ставитися пачка, він ще раз підкине. Ще один мінус він робить. Бомба в дефолті, 24. Ну, загалом, якщо так стріляти, бізді, йой! Два мінуси, мати Василева. Тепер то можна жити, 2 в 4, шансів було дуже багато. Тепер їх куди більше. Єзін, здається, помітив, грався в бедомі. Найменше він вже почув, бізді. Трошки спрей пішов не туди. Єзін, один в один. Взагалі не боїться, ховається за плентом, треба грати на час. Хені
Дефюз кіти присутні, можна загалом побігати, але ні, Ньєзін ставить крапку у цьому раунді. І хлопці розіграли 2 в 4 епізод, Ред Кенінс, ні, тут такої грою, ну ні, ніяк. Але у мене є відповідь, чому все ж таки Кейс змогли розіграти цей раунд. Безперебійний геймінг, де б ви не грали, швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Lightspeed, перевірена професіоналами на турнірах. І Кейс зараз перевірили їх у цьому надважкому раунді. Хоч у Кені там були шанси, звісно. Вони завжди є. Вони завжди є, але... Тут щось пішло абсолютно не за планом. Ну, а що можна робити? Це, звісно, тримати свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Поки що технічна пауза. Навіть комп'ютери не витримали такої напруги на сервері. Ну, і тепер то треба звернути увагу взагалі на гроші Ред Кенінс. У них, наче, 3900, 3400. Або купляти на всі гроші, як це зробив Нійтон. Або грати там 2 кабай і вже намагатися відігратися з матчпоінту. Але сьогодні ніхто такого не робив. Напевно, за виключенням FlyQuest, оскільки вони 5 матчпоінтів відіграли проти Дрілас. Але ось тут, навіть не знаю, не часто можна побачити повернення, тим паче на такому рівні. Так чи інакше, це кошик швейцарки 0-2. Ну тут важко щось вигадати. Тим часом MIBR 9-6 перемагають комплексці. До речі, там теж буде друга мапа Вертіго. Щось забагато в рамках американського РМРу саме цієї мапи в Best of 3 серіях. Я думаю, на європейському РМРі ми такого щастя не побачимо. Все ж таки, європейські команди в більшості своїй намагаються оминати цю мапу. Можливо, що знають, що зовсім скоро прийде трейн, чи приїде. Дуже хотілося б це побачити. Та й плюс з новими смаками, мені здається, може трейн заграти новими фарбами. Хоча більшість ключових поєнтів все одно ти накидаєш один смок, і він більшість позицій закриває. Все одно, я думаю, що багато чого можна вигадати на трейні. Можливо, його трошки перероблять, хто його знає. Такий варіант теж можливий. Ну, інакше причини його довго не водити, я, напевно, не бачу упор. В ямі, і це з МПшками може спрацювати. Розстріляли Урбана. Може відійти з цієї позиції. Тері Кіолі робить свій мінус, BSD так само. І вже 3 в 3. Ньєзін тим часом заходить під шумок, конектор. А ніхто його не дивиться. Ну, частково Веномзера міг би побачити, але він занадто пізно прийшов в свій спот. І Ньєзін тепер чітко побачив, що Веномзера просто біжить у підвал. Зараз гравці Ред Кенінс можуть подумати, що якась така вихід буде під бесайд. А Ньєзін вже ловить Кені у нас в КТ. Під часті своєї надія на Девідеуса. Тут він не промахується, проте якось закалимив, він забув. Або навіть не подумав. Мінус Єпс. Ой, тепер то інфа про Веномзеру є, а він або в спині буде довго. Попіде в коннектор. Ну, головне двійкою зіграти кейс. Так вони в цілому роблять. Бачу Веномзеру, девайс далеко не той, що, напевно, перемагати в цьому раунді, але це було близько. Ньєзін ставить крапочку. В цьому раунді мап-поінт. Вони мають цілих 8. Але зараз найкраща мить, щоб закрити Деміраж. Оскільки там МПшки, гранат небагато.
це зіграє тільки на руку. Команда Кейс. Хто б міг взагалі чекати, що таке буде? Я напевно, остання людина, котра сказала, що ну, Кейс тут, якщо не впевнено, то хоча б поборються. Після того, як вони, ну, дві зустрічі вчора програли 13-5. Так, проти Imperial, так, проти Фурії. Але, ну, Red Canis теж загалом непогана команда. Топ-39 вони зараз в рейтингу HLTV. Valve рейтинг у них 46. Але Кейс – це топ-101 Valve. І 86 ХЛТВ, тобто зовсім інша команда, зовсім. Ну, але як ми бачимо, інколи це всі рейтинги, статистика, це взагалі не головне. Бо на сервері Red Canis нам нічого адекватного не показали. Без усілякого негативу, але міражик у них... Старомодний, назвемо його так. Єпс. Контролює яму. Там підпушить двох гравців. Скаут може у Хені спрацювати, він якраз таки влучає по Рікіолі. Можливо, якраз таки, якщо він надамажить там двох-трьох гравців, то імпешка зможе добити. Проте все одно, вже шорт виходить, Веномзер розкатився. Одненького Давідео взагалі розкатився. Ейць, давай ще другий. Ну все, це вже максимум, котрий він міг зробити на Берленті. Проте Єзін не пробачає. Загалом можна ще почекати свого тіммейта, поки той прийде, і дограти Колдзера. Почув Єзіна, як він перетягується, він піде по п'ятах. Проте Єзін до кінця чекав, що Колд піде пушити. Ну і залишається один Хені зі скаутом. Загалом ваншотні для нього. Ну, Єзін точно, Єпс, здається, на два хіфти повинен бути. Єні. Єзін. Яка патова ситуація. Треба хедшот. Тільки хедшот його тут врятує. Два набої у нього залишається. Вихоплює Юсп. Кінця зі скаутом буде грати. І все ж таки він програє цей клатч. 13-4. Закінчилася мапа. І хочеться нагадати і зазначити це те, що це був вибір команди Red Canis. Тобто ставка була саме на це. Далі, звісно, нас очікує Dust, і там, ну, шанси плюс-мінус взагалі те, що відбулося з ними на міражі, і просто не ресетнутись після свого вибору, тому що їм зараз треба грати Dust, і я думаю, у Колзера можуть бути усілякі флешбеки з'являтися з попередніх невдалих Дастів у його кар'єрі, тому що там, здається, двічі чи тричі він програвав прямо 16-0. І зараз прямо це може теж прокнути. Ну, а прокне чи не прокне, ми подивимося вже починаючи з пістолетного раунду. Колзера. Трьох взагалі будуть Red Canis приймати цей вихід. Поки що Юсп не працює, Колзера. Якось похило все це відбувається. Хені. Дивно, що його ніхто не фокусить на старті, адже він накидував флешки. Не інший тімейт Колда. Але тим не менш. Лонг вони відбили, ще й по шорту Єпс. Ух, якось неприємно залітає по голові, але тим не менш. Плент вільний. Можна ставити пачку. І біт не знати. Проте Веномзера вже вривається. І Девідеос на джампері. Ну, такий непростий рітейк буде, враховуючи, що тут є кросфайр. Мінус Девідеос. Веномзера теж відвалюється. І це 1-0 за Кейс. Після того, як Дрілас вилетіли, буду за Колдзеру вболівати. А чого саме за Колдзеру? Тим паче, за Колдзеру, можливо, зараз і недовго доведеться вболівати, враховуючи, що це кошик 0-2. Що це загалом вони зараз можуть вилетіти. Побачимо. Все ще шанси є тримати свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Але тим не менш,
Передбачення у мене не втішні. Хто прийшов за Колдзеру, за Ред Кеніс повболівати. Зрештою, кейс доволі підготовлені. Дивіться, Молік зараз полетить на перший ящик, там де знаходиться Веномзера. Ага, і тут бідося, скаут не працює. Не працює зараз, тільки з третього разу влучає Давідеус, але це теж ніяк не впливає загалом на раунд. Сейф двох пістолетів і скаута буде від Ред Кеніс. І кейс насправді не має сенсу йти. Там Єпс, Нєзін. Єпс один буде ваншотний для скаута. Йти, губити девайс, навіть Мактен не варто. Геть! Все ж таки Нєзін захотів долю випробувати і отримав по від Хені по голові. А нічого, загалом один девайсик можна. Яка операторська робота. А круті пацани не дивляться взагалі на вибухи. І тим паче без окулярів. Так, ну, у Япса є Мактен, і у нього респа під Б. Загалом думав, можливо, щось швиденьке зможе зробити зараз кейс. А з іншого боку, все ще можна натрапити на стак з пістолетів. Ну, не варто десь поспішати. І взагалі кейс зарекомендували себе щонайменше в цьому матчі. Команда, котра спливою не буде ризикувати. Вони будуть так повільно, вимірено, зважено грати. Це, звісно, їх перевага. Крім того, що вони грають в такий надійний КС, у них це виходить. Тобто видно, що їм комфортно грати в такому стилі. Ей, Хені влучає по Нєзіну. Заспамити. Ще один раз влучає. Супер. Можна далі жити. Все ж таки хочуть якось сплітанути, ну, вийти на Б, але рекюлі, ай-яй-яй, ще один хедшот, а це плюс АК-47, там навіть два АК-47 можна забрати, і здається, кейс можуть програти цей антифорс раунд. Кені, добре, не влучає, пістолет не перевіряють, Феномзера ще дає по голові Єпсу, і за великим рахунком ця надія могла бути лише на BSD. Але ні, як же розкрутився тут Хені. Трипл кіл від нього зі скаута. Ну, ладно, ще перший кіл. Але от другий трошки протизаконний був. Але і кейс якось дивно виходив. Найс! В сенсі того, що не прогріли Моліком опор. Іду, щоб за воротами, та й самі не вийшли. А от довжина працює, Колдзера вже відвалюється, і ось так от п'ятьох побігти на лонг, це інколи буває гарним рішенням. Цікаво, що Колд намагався один пройти в яму, тут такий дим цікавий. Ну, інколи це працює, але в даному випадку грати 50-50 це не вибір. Команда Ред Кеніс, у них немає право на помилку. Уф, Хені. Це у відповідь йому прилетіло за попередній раунд. Нітан. Ай-яй-яй, помітили його бочок. І Давідеус один на пленті. Вже даблкіл від нього. Рилоудить авік. Ай, а дим пройшов. І все ще виживає. Проте йому ще і Веномзера допомагає. Ще один смачок, але його можна розбити. Так, все чисто розбиває. Але гравці кейс поки що не проходять. Так, рухається шифтом. Ну і в цілому займають. Плент, проте Єндальф треба ще перевірити. А, у Давідеуса ще моліки. Ух, який жук. Але він залишається 1-2. 30 секунд до кінця. Не сказати, що є проблема у кейсі.
А ось так пачку ставити, це, звісно, величезна проблема. Трошечки я цього муву не зрозумів. Можна було поставити за іспанським, і все було б чудово, але Рікіолі не доводить ситуацію до катастрофи. І все ж таки виграє цей раунд, залишаючи Ред Кеніс без грошей. А, хоча, ну, там навіть Авік роздроп було. Ну, точніше, там Девід Еос, зрозумів, було 5700. Ну, все ж таки можна закупитися, але далеко не у кожного гравця буде якийсь девайс. Ну, тобто, навіть якщо ти думаєш, що хтось пішов на лонг, це не, це погана пачка. Навіть в КТ це погана пачка. Тобто, яка логіка в цьому була, трошки незрозуміло. Але нічого, раунд є раунд, тому журити не варто за таке рішення. Натомість у нас є дві М-ки, дві МП9-х і Авік. Охінні. Робочий бай, далеко не найкращий, але загалом жити можна. 2-1-2 намагаються грати зараз Ред Кеніс. Ну і Кейзам, напевно, головне це мідл перевірити якось. Лихє якраз у Н'єзі на Молік, щоб тут погратися. Проте ліворуч і праворуч гравці Ред Кеніс знаходяться, Молік не полетів куди потрібно. Можливо, це зіграє тільки на руку. Прямо зараз Кейзам, але Колдзера навпаки підловив і зіграв під цей Молік. І одразу лівнув. Окей, тут ще у нас Шортура Кіолі. Це, звісно, нюанс. Але він не грає на руку Кейс і Веном Зеро. Як же чудово він відіграв з вікна. Залишається один червоний. Але загалом це не заважає, бо пачка лежить в мідлі. Нітон дає інформацію. І будуть закривати у нас Рікіолі. Хоч він і чекав під. А невже це можна врятувати? От після цього кіла від BSD можна рятувати цілком, і цілком ймовірно. Пачка все одно лежить в мілі, треба забирати 10-12 секунд, не влучає Хені. BSD, треба прикрити свого тіммейта, все, часу немає. Треба було одразу забирати Колдзеру, тоді, звісно, був би шанс ще на цей раунд. Але ось так от розмінюються люб'язностями у нас колективи. Що Кейс, що Ред Кеніс. Досить нестабільно. Почувають. Але все одно. Як же радіють, як же радіють. Наче вже на мейджор вийшли. Але це всього, на всього друга мапа кошку 0-2. Так, Дігли, скаут, BSD у Кейс. Ну, ми вже бачили і Хедні, і BSD зі скаутом. Кожен з них може з ним працювати добре. Проте у Девідеоса друга снайперська гвинтівка. Таке цікаве рішення, котре насправді працює. І мені подобається, з якою впевненістю зараз Ред Кеніс підходить до цього матчу, до цієї мапи, да, після розгромного міража. Не кожен так зможе насправді. Треба ще й похвалити так само. Ну а Кейс? Ну, напевно, треба десь розраховувати. Можливо, 5 раундів в першій половині. Це такий прохідний рахунок був би для них, з котрим вони могли працювати. Викатують люркдим стежки. Але Девід Еос все знає, він все бачить. Тут нікого пропускати не планує. Хоча можна ще загратися, якась шальна куля залетить і будуть неперелипки. Але ні. Якщо Колдзера не грає, то Веном Зера буде догравати за двох. Ну і тепер грошей взагалі немає. У Кейс. Цю економічну війну Ред Кеніс виграли. Можливо, їм взагалі треба було не дивитися на той міраж, що там хтось програв 13-5. А відштовхуватись саме від своїх сильних сторін. Хоча, якщо дивитися статистично, то це міраж був для них найкращою мапою. В якомусь сенсі вони відштовхнулись від сильної своєї сторони.
абсолютно не зіграла ставочка. Так, ну, поки що таке. Паті, Аурот Кеніс, розваги з МПшними, десь гучки підфармити для себе і загалом. Все вийшло, але МПшки то не зафармили. Зафармив Авік і Емка. Трошки щось пішло не за планом Ред Кеніс. Але я чекаю перформансу від BSD, тому що це був герой першої мапи, Деміраж. І зараз можна загалом провернути те саме і розкрутити свою гвинтівочку. Але поки не влучає, і сам Хені підпушує нижню точку, а це взагалі чекають, бо інформації немає. Судячи з усього, Рікіолі не чекав. Хені смок під себе, залишається в тежці. А тут вже не вбив. А там і Давідеос помер. Дві снайперські гвинтівки за секунду відвалюються. Ай-яй-яй. АВП щось загралось. Ну, хоча один з шорту пікав, інший з нижньої тешки. Загалом це прикольно. Тому ідея загалом робоча. Але, як на мене, все одно, Хеніш міг врятувати себе. Бо він відкинув дим, піти далі. Бо, мені здається, якщо Ред Кеніс в таких епізодах буде заграватися, то їх просто покарають. Але, знову ж таки, ще раз, секунд 15-20, це може всі мої слова розбитися, об взяти на раунд. Ред Кеніс, Нітон на рампі. Оп, першого збриває. Побачив ще двох під флешечку. Працюємо, працюємо. Нєзін. Один в один! А це може бути клач 1-3 від нього. 20 секунд, проти пачка на шорті. Інформація, що Веномзера якраз таки десь там на Б собі посувався. Не встигне, просто не встигне. Це вже другий раунд, коли через вибиту пачку можуть не встигнути кейс. Ще 5-4, чітко на четвертій ставить. Ой-ой, Нєзін! Невже? Невже він зможе забрати цей раунд? Веномзера вже навіть не повірив в те, що він поставить пачку. Нєзін розуміє, чує, але Веномзера занадто чітко ставить цей хедшот. Ну і п'ятий раунд за Ред Кеніс. Хоч і покарали за надмірну агресію Кені Давідеоса, але раунд вони все одно змогли забрати на свою користь. Ну, тут похвально, як Нітон відіграв. Він на міражі не дуже себе гарно показував. Ось не на Дасті кеп. Ну, не сказати, що багато він набив, там 2 на 4 у нього статистика. Але в загальному він важливий кіл свій дав. Тому тут не докопаєшся до нього. Поки все чудово. А чого не скажеш про команду Кейс? Є один АК-47, тек, два дігла, мінімальна кількість розкиду. Ну, знову ж таки, можна в цю монетку грати на довжині. А вийде, не вийде дати ентрі на рітей. В флешках стоїть Гравець Кейс, Кенні. Ну, фулблайнді був від першої, від другої флешки. Нітон, поки нікого не вбиває. Знову не влучає Кенні. І паде Ніти, не сам Хені, він червоний, Енріке Телес, 29 хелспойнтів. Ще, тут влучає. Тут все добре, тут відпрацьовує. І цікаво те, що намагається Ред Кені все одно обузити оцю історію з двома снайперськими гвинтівками. Ну, я розумію, що на Дасі це частіше за все виправдовує себе, і якийсь тир перетворюється кінцівка цього раунду. 6-3. Тут, звісно, аутів було небагато. Проте варто зазначити, що все ж таки це був раунд від одного АК-47. І вже зараз з Калашами і Завіком зможуть кейс, можливо, трошки по-іншому зіграти.
BSD, цікаво, що на нього не дають буст, но займання довжини. Таку флешок єпс знаходить Олцер через поки. Ліпкі Олі. Тут дещо загрався. Можливо, хотів зіграти на випередження і здивувати суперника. Але 5-4, у тебе перевага. Ну і не варто так ризикувати. Давідеус. Якби нажав, то скоріше за все вбив. Проте залишається ще Хенні на пленті за двойними. Геть! Енріке! Лоскопи! Ну, там вже і тімейт шорта допомагає, скільки Хені тут буде стріляти і не влучати. Хоча дивишся на його статистику, і типу 10-3, доволі круто відчуває. Але якби він тут ще не влучив, то це буде зовсім, зовсім інша розмова. Невже нас команди так здивують, що один одного 12-4? Поб'ють, і потім на вертіпу все буде визначатися. Ну, що сказати, це американський ремар. Відбувається все, що завгодно, і здається, кейс є те, що... Дещо підзарядитися їм треба. А що тут концера? Каже, відміняємо підзарядочку. У нього тут і суїциді гравець, і два на пальмі, і все, свій кіл дав, точніше Давідеус розкрутив і відходить. Здається, кейс треба додаткова енергія. Тримай свою енергію на максимум разом із нон-стоп енергетиком твого міста. Потрібен швидкий імпульс для геймплею, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Прикол, таку хаєшечку на підзарядочку кейс. Ну, здається, здулись ці молоді бразильці. От коли кров відчувають Red Canids, то це зовсім інша справа, зовсім інша гра. Що від Колдзери, що від того Хені, хоча наскільки добре він відчуває, це більш інше питання. Ранбуст не до кінця вдався, але фармтайм буде саме для Кулзери, а ні, двадцятку просто втопив нікого. Він не забрав ще і червоний, Хені. Ну так, один влучає, три не влучає. Як можна описати Енріке Телеса? Тут два мінуси від кейс. Ще можливо зачіпляться за цей раунд, проте ні. Нєзіна, 7 кілспойнтів, тільки якщо шалені, якщо на цій рампі вдалося зробити. В цьому випадку так. Було би чудово. Ну, треба, бодай, за четвертий раунд тут зачепитися. Бо як закінчиться все 9-3, чесно, я би не розраховував би на якесь повернення. Yes. Хоча ми можемо побачити зеркальну групу від них у захисті. Тим не менш, було можливо саме на початку гри не програвати у ці економічні війни. Вихід на Б різкий, але ніякий. Веном Зера просто дох зі смоків приймає. Ідея гарна, але на трієчку. І тепер в трьох буду догравати кейс. На сорті нікого. Так, так, так. Ну і Red Canids нікуди не підставляється. Тобто свої два робочі кіли дали, і все, можна закривати половину надійно. 9-3. І на цьому все. Але хто знає. Веки ми поки що сьогодні не бачили. Тільки бачили розгромні мапи. А можливо це та сама. Тут повернення. Еть, Колдзера, як же жорстко. Він влучає тут. І паде BSD. 9-3, рахунок першої половини. Зараз буде невеличка перерва для доброго діла. А Майнкаст проводить збір для спецпідрозділу Тимура Гурмоу. Скануйте QR-код, котрий ви бачите у себе на екранах. Наша спільна мета 200 000 гривень.
кожна гривня важлива. А скануйте і переходьте на Монобанку або по посиланнячку в чаті, котра є для вас, спеціально для вас скинув, щоб ви скинули свій донатик. Так, вранці було у нас 101 тисяча, а зараз 102 тисячі. Ну, супер, але можна краще, можна ще піднатиснути, щоб... Давайте так, десяточку за Red Canids і 30 гривень за кейс, а? Як я нормально придумав, ні? Так, ну і що у кейс взагалі по другій половині? Саме статистично, як вони себе відчувають, оскільки це саме це їх вибір. Ну, 50% раундів вони в захисті набирають. В нападі, звісно, трошки гірша історія. Але і зрівнювати, порівнювати нема з чим. Тобто там немає якихось супер-команд, за котрі можна зачепитися. Ой, на лонг. Просто в п'ятьох. Може там і вийде. Але ця пістолетка, ну, надзвичайно важлива саме для кейс. Як не забирають, то повернутися буде дуже складно. Red Canids вирішили такий в два етапи раунд розіграти через смок на X. І, можливо, таким сплітом вийти, але так чи інакше вони будуть виходити на укріплений. А плент на шорті досі знаходиться Урбан. Почув всі рухи, просто не встиг підійти. Четвірка у нас виходить через шорт. Вся надія на Рікіолі і на гравця на довжині. Ух, все одно по одному кілу вони дають, а там ще проповзає. Гравець нападу, це колд. Один в три. Може забрати. От у нас спина. Але ні, не промахується у нас Н'єзін. Ну і Бізді. Я чекав від нього перформансу зі снайперською гвинтівкою. Але з юспика вирішив роздати. Де ж в цілому робочий варіант? Ну, добре. Шанси є. І надія живе. Для команди Кейс. Ну, а ви, друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором показу GGBet. Поки у нас тут грають повний економічний раунд Red Canids, особливо не ризикують, проте BSD якось пішов пушити, як би його тут не підловили. Бо може бути горе тотальне. Все під контролем. Еті, Урбан. Правильно, фарми. Фарми на снайперську гвинтівку для ESD. Пишуть в чатику, що камбеку з 9-3 на цьому турнірі ще не бачили. Буде мємно, якщо кейс виграє ще. Да, дуже мємно. Та я думаю, що вони загалом заряджені. Щоб зараз камбекнути. Ну, все ж таки є різниця, коли ти Кулзера граєш проти команди Кейс, і коли ти команда Кейс і граєш проти Кулзера. Що? Загалом така історія може ще статися. Підпуш теж, як же самонадійно, це працює, єпс. Два мінуси від нього з МПшки, ще й BSD відпрацьовує за МКою. Можливо, йому навіть і не варто зі снайперською гвинтівкою тут грати. МК для нього в руках як рідна. Ну і 2 в 3, меншість. Хенні і Веном Зера. Проти трьох. Уф, який строгий хедшот. Суворий хедшот від Хенні. Нормально, він так взагалічку накидав. Проте, командочка-то хоче піти на лонг, а там Н'єзін біля банки. А це може бути біда. Проте, можливо, біда для Н'єзіна, хоча ні. Хені він забирає, півхепового залишає Веном Зеру проти Єпса. Ну, по хепешкам шанси однакові. Проте, ну, Єпса є молік, з котрим можна ще працювати.
поставить пачку, він просто одну з позицій буде викурювати. В пленті точно не побачить. Ну, він Абзера вже забирав. Клач один в один. Тільки будучи за КТ, можливо, і зараз. Чіткий хедшот ми бачимо лише від Єпса. Ай-яй-яй, невже буде така історія, що з 3-9 буде повернення від Кейс? Долі. Цікаво, може вийти. А що? Хто в чатику повірить в цей камбек? Все ж таки... ні. Все ж таки цього повернення не буде. Вишуть не треба, хочу три мапи. Ну, поки що ми все одно близькі до цього. Але не сказати, що дуже. Тут радше діло випадку. Бет Кеніс треба якийсь жорсткий клатчик забрати. І тоді вже можна буде поговорити. Поки ми бачимо хоч і не домінацію, але доволі впевнену гру від Кейс у захисті. Та дядьки Колзірі треба ще не тільки ця перемога, а ще потім дві поспіль, щоб пройти на мейджор. Пуснули за бочок Девідеоса. Ну, звісно, це буде те, що нереально зробити. Це буде зробити дуже-дуже складно. Бодай цю перемогу оформити. Хоча і цей раунд під загрозою Веномзера. Може Тектайнс вірус скрутити. 2-3 мінуси. За одну секунду Колзера і Веномзера. Це наче два брати. Зараз 2-4 чи 2-5 навіть розкрутили цей раунд. Ого, ні. Ні, ну якщо такі раунди заливати, то давайте вже врубайте нам той Вертіго. Там вже будемо розмовляти. Це... при всій увазі до Кейс, але як що ти аутсайдер, якщо ти андердог у зустрічі, то такі раунди треба забирати. Без них нічого не буде. Вже Хені розважається, пістолети, економіки немає. Ну, що ж. Його все ближче і ближче. Як не крути. З іншого боку, завжди круто, коли команди, знаєте, є оця драма, коли команди до останнього намагаються боротися. Але не коли це одноквірткові заїзди. Тому бажано... тут трошечки інакшим чином все закінчилось. Ну, я маю на увазі, що там була бійка, овертайми, там просто до останнього. Хлопці воювали. Так, робочий кіл. І що цікаво, це Урбан у нас тут влучає. Хоча в такій ситуації, в такому споті, напевно, навіть профільний снайпер доволі легко може влучити. Тим часом, Джимбанки, Єпс, під флешку, яка чудова, просто на мільйон майже. Два кіли. Корний тут вже і спина горить. Нітан, живий тут Хені, дивиться тобі кросфайр. За Нітан помирає, є інформація вже про Хені. А що далі? А тут... ну, у Енріки не дуже багато варіантів. 15 секунд. Їх нема. От ти сьомий раунд. От раунд у відповідь. Як не круто. Ладно, можливо, ще поквапився я з тим, щоб створювати вертіго. Тут ще пограється. Мандочка. Враховуючи, як ще виграли Red Canyon, то, звісно,
Да, то, звісно, кейс буде ще більше задору, щоб доказати, що цей програний раунд Текнайном це була всього-навсього якась помилка, безглузда помилка від них. І зрештою добити. Ну, економіки у них багато немає, проте, ну, і Red Canids теж не дуже. Тобто, по суті, для обох колективів це раунд за два буде. Якщо Red Canids, то ми можемо опинитися на 12-7, а як кейс, то 10-9, і ми ще тут будемо грати і грати. Тому розв'язка тільки попереду. Це, зрештою, додушать Red Canids. Просто вони на першій мапі стільки вже настраждались. Може вже досить кейзам якось грати, нав'язувати свою гру. Геть, постовий вихід на лонг, це може спрацювати, просто п'ятьох заганяють Веномзера, пікає і одразу в голову. Рік і Оля просто АК-мастер. Мінус і кол. Ні, не пішло. Занадто швидко вони той самий важливий раунд за два відпускають. Якось Red Canids занадто зухвало підійшли до цього раунду. Довідео, звісно, 1-3 може розкрутити, але, як ми бачимо, це все доволі примарно було. Шанси примарні. Ну і все, грошей нема. Хоча, знаєте, цей раунд з Текнайнами, і згадуючи один з попередніх, про щось мені не говорить. Вихід під Б. Ну, напевно, завжди легше тобі виходити, особливо з такими поганими девайсами. Але єпси, якось взагалі не чекають задалі. А як так взагалі його не чекають? І тепер ти і не бомбу не поставиш, і єпса не вибуреш. Щось начудили тут Red Canids в моменті, проте перевернулося все, перегралося, просто гадки немає, як таке можна віддати. Н'єзін, ну, вікно полізе, так, да, два гравці червоних, але у Колдзера Авік, він фейкує, зараз найкращий таймінг піти, а там буде горіти п'ята точка. Самий небезпечний гравець, це все ж таки гравець, котрий на машині. Зараз... Важко розпікати. А от смок в обличчя, ну, нормально. Був би у нього один хп, тоді б зі смока би він його вбив. Колдзера тут не промахується. Як це віддати? У тебе гравець за дальнім, котрого не читають. З самого початку історія, ну, 5 в 3. Окей, розмін якийсь був. Знову 2 в 4. Знову. Чому так? Гадки немає. Ну, що зробиш? Тоді можемо створювати вертіго. Можливо. Все доволі близько до того. Грошей немає. Дві М-ки для себе придбали. У нас кейс. Ну, це, можу сказати, остання адекватна спроба від них буде. Бо на останній раунд грошей вже зовсім нема. Погано тут розіграли кейс. Але з іншого боку, як
програєш такі раунди, то, звісно, ну, те, що ти не заслуговуєш проходити далі, але можна ставити під сумнів. Твій виступ. Поки що одна М-ка працює, BSD. Ех, не допрацьовує по Венемзері, хоч той був і червоний. Та все одно ситуація 3 в 3. Можна дограти, враховуючи, що є армори. Є ще один калашик з'являється у Урбана. Хто знає, тут важко, важко вже хоч щось сказати. Зазвичай, а воно або стається навпаки, або без шансів відвалюється команда, коли взагалі не повинна була програвати. Ну і Урбану все, що залишається, це засейвити калаш. Ну і намагатись. Кейс. З 8-12. Відігратись. Хоч на то і не дуже багато причин, заявок взагалі, бо під загрозою їх економіка. Да, завжди можна роздати якісь плитиків з калашку, наприклад, але загалом 1900-2250 – це найбільша сума грошей, котра є у гравців кейс. Все або нічого. Прямо зараз для кейзів. Ну, а Red Canis повинні просто розуміти, який там зараз бай, і навіть не підставлятися. Погані девайси, Хенні. Залишається у нас C58. Ну, спроба десь рандом піймати в мідлі. Але не пішло. Дейвдеус. До нього буде вечірка. Тут двійка буде пушити, і АК-47, той самий засейлений з попереднього раунду. Може зараз зіграти. Хоча ні, кейс. Ну, побачили, зрозуміли, що там їх контролюють, почули, звісно, пересування Давідеуса. Вирішили не ризикувати, і в п'ятьох можна заробитися в мідлі. Ну і будуть абсолютно праві, це в якому сенсі для них буде джекпот. Тільки тут двійка, навіть трійка гравців Red Canids знаходилась. Геть, Колдзера. Не розконтролив другого. Це Венемзера може допрацювати за своїм тіммейтом мрії. Залишається на дев'ятці, його все ж таки доїдають. Дефюзки присутні, до речі, щоб вибити. Ну, Бепленд вибивати на дасті. Це майже неможливо. І, скоріш за все, ми побачимо, будемо дивитися мапу Девертіго, якщо не станеться якого зараз дива. Мок за дальній. Ну і три вікно вривається. Нікого через ворота немає. Єзін. Останній. Ой, це кінцева. На превеликий жаль. Ну, гарна спроба закрити 2-0 цю зустріч від кейс, будемо відверті. Проте ця спроба не була дієвою абсолютно. Розмінялися піками, що цікаво, колективи один з одним, і нас буде чекати третя вершальна мапа, де Вертіго вже друга за сьогодні. Ну і насправді останнє. Було грати, ну, як на мене, набагато складніше. Суто через те, що у гравців нападу просто з'являються нові варіації, як вони можуть зіграти. Сподіваюся, що тут все буде з хлопцями добре, і вони покажуть не одну хвірткову гру. Ну, а ви, друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спортом. Показу вже дим. Веплен, вихід. Але все одно, в п'ятьох навіть вибити буде важко. Фіолі досі дивиться. Враховуючи, може бути якийсь люркер. Але у відповідь 2-3 хачоти.
від Кейс, і залишається лише один кулзера проти трьох, вже проти двох компонентів. Дефюз кітів я не спостерігаю, колда насправді надзвичайно великі шанси. Мінус один і мінус другий. Колд забирає клач 1-3. Ну, красунчик. Ну, кулзера, жива легенда. Насправді на сервері. Зрозуміло, що... Чому Кейс взагалі вдвох не вибивали колда, скільки тебе немає кітів, і треба було вже дефати до останнього в цьому випадку, інакше шансів не дуже багато було. Чи ж навіть їх не було, просто би часу не вистачило. Ну якось так. Розпочинається вертіго. Оп. Спроба задавити колда. Все ж таки забрали. Одного він тільки вбив. Але загалом не критично. Веномзера вже займає бекленд. Грає трошки на випередження. Тут проблем ніяких немає. Плюс 1200 для нього в кишеню. Можна ще й в ладдері знайти. Оп, ще побачив гравця. Але ж все ж таки на дві сторони його тут розпетляли. І... все, що залишається, напевно, Кейс зробити. По-перше, засейвити АК-47, по-друге, можливо, Н'єзіну кого ще підловити, зафармити. По-перше, грошей він отримає добряче. По-друге, Мактен йому просто не буде потрібний на першому девайсному раунді. А викатати наче і не хочеться. Ну, така двояка історія. Окей, в будь-якому випадку я дуже сумніваюся, що він буде сейвити. Цей Мактен занадто відповідальний раунд. Зараз буде. Чи ні? Ні, він залишається з Мактеном. Ну, тоді повинна бути якась агресія. Від Кейс. Інакше мав ФК стояти не дуже то й хотілося з таким девайсом. І він якраз таки відправляється в мір. Ну, на такій дистанції можна загалом реалізовувати цей девайс, проте з калашем не дуже хотілося б протестити. Хаєшка така непогана, мінус 28. Та я все одно опору на мідлі цілком немає, Н'єзін, мінус Мактену. Він більш ніж максимум зробив. То він пів хп залишив Давідеосу, зробив свій кіл, проте оборона Бесайту впала. Залишається тут лишень один Єпс, котрий занадто рано від флешки відвернувся. І перший девайсний раунд теж відходить за командою Red Cates. Кейс поки що... ну, те, що не знайшли свою гру. Їх тут просто переїжджають. Конкретно в цьому епізоді. Можливо, і далі будуть якісь проблеми. Просто якщо вони далі будуть таким чином стояти, 2-1-2, ця гра ніколи не виграється. Ну, до речі, тим часом MABR виграли другу мапу проти Complexity. І це вже другий колектив, який проходить на мейджор разом з командою Wildcard. Цікавенький у нас пул колективів опинився у кошику 2-1. В Complexity, Mate, NZ, Pain, Liquid, Furia. Ух, це дуже болюче. І насправді там один на одного можуть потрапити. Там Liquid, Furia або Complexity десь там приєднатися. Не дуже приємненько буде. Ну, звісно, якщо хтось впаде у сітку 2-2. Там, наприклад, уявити там тих самих Liquid у кошику 2-2 і в Торі з виходом 3-2, їм доведеться грати стикові матчі. Це, звісно,
Не дуже. Коли саме така команда. Ось, в свою чергу, Red Canids насправді можуть дозволити собі грати дефолт, проте Отавік тут влучив в ногу. Колдзери? Та не вбиває. І вже готові знову розпікувати Бепленд. Я трошки не розумію, навіщо, точніше, чому Кейс ігнорують те, що потенційно можуть виходити на Б. Хоча зараз все нормально розкрутилося. Забрали у нас нахабного Веном Зеру. Проте чи знає, що тут Нітон знаходиться? Таке відчуття, що не дуже. Є уявлення, що там заховався. Кеп команди Red Canids. Пізді не сліпий, занадто погані флешки були від гравців нападу. Ну і загалом вихід на бетсайд захлинувся, хоча Колд бере снайперську гвинтівку, вирубає BSD, треба ще є все якось пройти. Та і не тільки його, ще на електрику є Єзін. Він якраз таки впорався з двома останніми гравцями Red Canids. Перший раунд за Кейс. Питань нема. Це тільки підігріває інтерес цієї гри до першої половини, принаймні, що вона все ще може подарувати яскраві емоції. Але цифри нам говорять зворотнє, що, можливо, не буде такого подарунку. Зрештою, у Red Canids все ще є гроші. Вони останні, звісно. Проте, я думаю, це не стане якоюсь проблемою для Red Canids. На Vertigo доволі швидко можна скоротити дистанцію. І МакТен, так 9, взагалі, навіть не мінус, а місцями може бути плюсом. Red Canids якось цілеспрямовано намагаються там мідл Б душити, мідл Б, вони взагалі забули на арампу. Ми, мені здається, за цей вертігу навіть не бачили жодної взаємодії з аплентом. Взагалі, там щось розважається собі, Рікіолі, один гравець, захист, і все, весь фокус саме на цю частину мапи, BSD. Так, що у нас тут під дев'яточкою, єпс, Єзін. Ну і все, все, розсипався Бепленд. От ти наче знаєш, що буде вихід на Б. Наче у тебе там два, там десь третій гравець присутній. Але нічого ти не можеш зробити з цим раундом від Red Canids. Як би ти не хотів контрити. Можливо, варто було б там десь в чотирьох зіграти, в трьох кейс, прямо щоб залізобетонно був. Було три гравці. Бо дійсно, все, що роблять Red Canids на апленті, я там зрозумів, один гравець підходить, викидує середній дим на рампу, і на цьому все закінчується. Так далеко не поїдеш. Ну і грошей, ну окей, там засейвали три девайси за цей рахунок. Два дропи можна дати, хоча навіть один потрібний, скільки у Єзіна було 5000 на рахунку. Але загалом, як на мене, треба кейс десь придушити під Б, Кеніц, десь загресувати, підпушити, зробити якийсь сетап, щоб не дати зробити свій скрипт перед Кеніц. Упс. Не докинув Веном Зера. Молік вже на третьому мапу трошечки втомився. Молодий. Але тим не менше
Лобмом. О, це перша взаємодія взагалі з Аплентом. Можливо, змінять Ред Кейніс свій напад. Зіграють на своєму іміджі, що вони більшість раундів закінчили під Б, і там якраз трійка гравців кейс. Але вони стоять АФК. Коли ти більшістю стоїш на одному з плентів, треба щось зробити. Не можна просто так стояти. Абсолютно без інформації, ти сам себе просто заганяєш в глухий кут. І кейс цим насправді і займається. Підкидується смичок в геп, урбан, і хаєшкою молік не з'їв, але захищатися йому тут буде важко. Ага, підгорів його, можуть насправді зараз нашити, але вирішив гравець нападу не палитися. І не прошивати, не ризикувати, бо може прилетіти у відповідь. Справді. Ну, краще було б цього не робити. Йолі в смоках просто дивні воїни. А зараз вриваються. Але близько нікого не бачать. Всі на зовнішній частині знаходяться на балкончику. Два мінуси. Девідес, Зера, Нітон. Всі молодці. Але Урбан більший молодець. Тріпл кіл від нього. Проте старання його тімейти не оцінили. БІЗД залишається один проти двох у клатчі з снайперською ментівкою. А часу не було, я прогавив, я взагалі не звернув увагу на це. А як так? А де бомба була взагалі у Ред Кейніс? Щось загрались вони, я і на таймер не дивився. Я вже поховав кейс. Чисто кажучи, от 15 секунд, 10-та. От ДВД, ось я так зрозумів, була пачка. 7-ма. Ну окей. Ось так. От, наче ти майже безшансово забираєш раунд, але ти настільки загрався, настільки довго виходив, приймав рішення, що в підсумку ти програєш раунд, бо часу не вистачило. Ось так. Буває, можливо, якраз таки це буде той самий раунд, котрий дозволить команді Кейс, ну, повернутись. Хоча б частково. Це зовсім не діло. Я знову ж таки, це такий шлях, котрий андердог може і не пройти. BSD, це було близько. Займається у нас. Поки рампа на Б. В цю саму мить кейс так вирішили повернутися до свого сетапу 2-1-2. Ну, раптом що, Нієзін буде доволі швидко глупувати. Плюс з мідла можна накидувати грінку. Наберем. Ну, загалом проблем немає. А ось Сейдем насправді доволі багато спейсу створює для Ред Кейніс. Хоч і кейс можуть, ну, цілком реально розуміти, що, скоріш за все, це все одно вихід на Б. Вони стоять вдвох. Прямо зараз тут. Випускають Веномастеру, випускають Кракена, не вмучає BSD. Ну і все, що потрібно зараз Ред Кейніс, поставити пачку, ну і жити. Якомога довше, Давідеус підставляється. Снайперську гуньку, тут ще й Веномзера, можуть його зашити в дим. 5 хп. Залишається. Проте, про нього є інформація. Готується флешка. І лише по одному колу будуть вриватися. Гравці захисту. Ситуація несприємна для нападу. Треба добре зіграти з Веномзерою. Можливо, десь там його продати, але ще тіммейт. Якраз він зробив свої декілька кілів. Веномзера ще сам робить кіл Колдзера. Один раз вже рятував команду. І прямо зараз він так само рятує. Ну все. Часу немає, Кенні. Все ж таки добиває, але вибухає. П'ятий раунд за Ред Кейніс, вони повинні були його ще забрати в попередньому. Але тільки зараз до цього прийшли. І все одно, немає економіки, тепер у кейс. Тобто ти один раунд береш і одразу віддаєш наступний. Так справи не робляться. Так, в захисті не пограєш. А тим паче, коли у нас МР-12, звісно,
шансів на повернення маловато. Ну, або якийсь халявний раунд з юспиками може залетіти. Це ми теж не відміняємо, але не відміняємо ще тримання своєї лінії разом з офіційним спонсором показу GGBet. Геть, от і перший клієнт, але шкода, що там не було К-47-го. Там всього-навсього МакТен. Просто фармілочка була. Тут трійка виїжджає у нас на рампу. Але редкенс тут нема. Йдуть собі спокійненько. Пепленд. Насправді, все одно, прохідна історія. Тут ж питання цього раунду тільки в тому, скільки девайсів кейс вибігли свого опонента. Ох, які душні кейс. Вони просто в чотирьох. Повертається на апленд. І... А, не стоп. Пішли. На мідл, чи то під Б. Не, під Б, під Б. Трошки радар на верті вас збиває з пантелику, але тим не менше вони просто будуть чекати, поки Red Canis йдуть саме сюди. І така невеличка пастка. Ну, ще один девайс можна забрати, але Колдзера весь цей план розкрив, розсекретив. Два девайси, це окей, але рахуночок то на секунду вже 6-2. І, ну як не крути, це доволі важко вже повернення. Тільки якщо ти не береш якусь серію раундів, насправді це дозволяє кейс набрати плюс 2. А отже, у них зараз раунд за 2. Відбувається. Ну, можна, можна, загалом. Зіграти. Ой, гориш, гориш, гориш. Просто фастом вирішили вийти на аплен. І зміна плану, зміна взагалі всього вектору руху в нападі. Може зараз зіграти поганий жарт для Red Canis. Там вже і спинігравець, Урбан ледве не добиває Нітона. Але тим не менш. Він, Н'єзін, цей рахунок знаходиться в спині. Ой-ой-ой, якщо він не дочекається Нітона, то той просто його вб'є. Таймінги які погані, але не для Н'єзіна. Порожній бекплант майже, один єпс. Тільки не помирати. Хоча з іншого боку можна вже і вриватися, тут четвірка ців знаходиться. І захисту лихіні Енріке Телес, бо це батя. Два мінус від нього. І ситуація 5-3, добре, 4-3 в якийсь момент. Просто руйнується. Вау. Просто вау. Red Canis, як би все у них погано тут не було, все одно якось повертаються. Все одно знаходять свої кіли, дабл кіли. Просто жах. Ну що, є повернення кейсу, історія. Вживалась вона рівно одну мапу. Рівно одну мапу. От просто навіть це місцями дивно, коли тебе фаворит програє з таким рахунком на такій мапі, котру вже заграли, добігали, забігали до дир. І друга тактична пауза для кейс, це як рятувальний жилет може бути. Але, на жаль, єдине, що точно зрозуміло за цей ігровий день, те, що
тактичні паузи в більшості своїй саме з тими командами, котрі ми дивилися 0-2, це Crew, Nouns, що дивно, і Red Canids Case, вони не дуже конвертуються в виграні раунди. Тому ефективність під питанням. Бізі йде в ранню агресію, в мідлі, вирубає колда, і далі залишається, треба забирати девайс. І вже виглядає цей раунд небезпечно. Скільки два АК, один з них на Б, і зараз ще один прийде, плюс АВП. Red Canids так, грається з вогнем. Протиплачка у нас на А-пленті. Це такий нормальний, продуманий, гарний фейк від них. О, і абсолютно може спрацювати. Проте BSD в гепі це така позиція, або ти вбиваєш одразу з першої, або на цьому все закінчиться насправді. Прямо зараз. Це відповідальна мить. Він вже не відійде. Молік позаду знаходиться. Мінус Нітан. Завідеос просто біжить, як берсерк. Треба знаходити перевагу. Але BSD ще один кіл. Три кла від нього. Залітає квадра. Ще один мінус Турбана. І можливо навіть буде квадра кіл від нього. Просто одна снайперська гвинтівка вирішила будь-яке питання, всі питання. Даєш засейвити, даєш оцей один-єдиний шанс, і ним користується кейс на ісі. І тепер то грошенят нема у Red Canids, забирає ще один раунд. І Кейс повертається в гру. Вони дуже сильно повернуться. 7-5 можна оформити. І питання лише в одному раунді. Якщо BSD зміг засолити і зробити квадра кіл, то зможе зробити ще більше. А тут так неприємно прилітає по ріки Олі. Урбан все ж таки більш ніж живий. Але тим не менш, цей смок вже не рятує. Нітон вирубає ріки. Ну, той був червоний. Загалом не дивно, що цей кіл відбувся. Але хвилина часу і динаміка мапи Vertigo збільшилась на очах. Так, трійкою рухається через мід. Ну і... загалом, вихід на одного єпса буде. Хелпи немає поруч, BSD. От BSD, герой! Ще один мінус через смок. От якби фліканув і натиснув на гачок. Вже і третій мінус, Кені проходить, BSD не встигає за ним, перемикається на пістолет. І не дає поставити бомбу, Молік на нього прилітає, хоча ні, у Веномзері вистачає часу, але він червоний. 3 хп залишається у Веномзери, вся надія на Енріке Телеса. Він один раз вже робив даблкіл на Б-пленті, і це спрацювало. Можливо, і зараз. Так, буде. Кені розвіється дим, мінус Урбан, але рейдбос ще не вбитий. Це пан ESD. Мінус він, Єзін, мінус 2. Пачка відкрита, він роздефити на морозі не зможе. Часу все менше, як же байтять його Red Canids. І це 8-й раунд за Колдзеро та компанією. А попри це, гроші, ну, середні, є один дроп там. Можна дати. А, ну Єзін взагалі 2 дропу дасть. Тому. Тому не страшно. Можна ще поборотися за 4-й раунд. Проте. Паралельно FlyQuest 9-2. Намагаються. Лін Віжн взагалі без шансів. Щось у нас. Знаєте, доволі часто азійський, американський РМР показує каточки в одну хвіртку. І що саме цікаво. На FlyQuest прибуває 9-2.
Glenvision на виборі китайської команди. Це більше несподівано і дивує. Хені, як же розкрутив він свій авік. 2 мінус. Оце я розумію. Коли хоче, то влучає. Олд мінус єпс. Ну, все під контролем для Red Canids. Я не знаю, так легко і взагалі не вимушено. Це від них виглядало. Записуємо. Вже 9-й раунд. За командою Red Canids. І чи є якісь шанси на повернення? Радше ні, але от 100% є шанс закинути ваші гривніси на збір. Прямо зараз у Майнкаста проходить актуальний, активний збір на патронатну службу спецрозділу Тимура ГУР. А мов, наша спільна мета 200 тисяч гривень. Скануйте QR-код у себе на екрані або переходьте за посиланням на Монобанку і закидайте свої гривні обов'язково. 9 гривень, якщо ви вболіваєте за Red Canids, 3 гривні за кейс. Давайте піднатиснемо трошечки. Зараз на банці 102 521 гривня і 36 копійок. Ну, треба хоча б добити до 103 тисяч. Тому не ігноруйте, не зволікайте і переходьте за посиланням. Все, що потрібно команді Кейс прямо зараз, це виграти серію раундів. Це виграти пістолетку, це виграти перший девайсний раунд, ну і обов'язково не програти форс, бо хто його знає. Буде. Бачили вже від Кейс неодноразово, як вони пулили форси. Та, наприклад, на тому ж дасть. Це взагалі звичайна історія. Ну і пістолетки у Кейс перед Кейс не відрізняються. Це так само вихід під Певс, так само в Мідлі. Єпс буде накидувати смок-молік. Доволі схожа історія. Марселло, не Марселло. Сьогодні відпочиває, хоча 13-6 він набив, але так по грі і не скажеш, як же Урбан, тут 2 хедшоти, єпс, просто розкрутили, і здавалося, це вже мертва пістолетка, оскільки, ну, були 4 в 2. Скільки взагалі ми ситуацій сьогодні побачили? 4-2. Ну, напевно, здається, 3-3 історії. 4-2 було. Просто жах. Але як же радіють, у нас Кейс. В свою чергу Red Canids роблять форс. Форс 4 МПшки, 5-7, в мідлі Єпсу я тут не позаздрю. Скільки саме на нього можуть прямо зараз випасти Red Canids. Поки він буде кидати свої гранатки. Ух, який таймінг може прийти до нього. Але ні. Він відходить вже безпечно. Нітон безшумно не зістрибнув. Знову ж таки, майже це ніякої інформації не дає глобально. Тому провалу немає. Смок в коннектор полетів. Молік на геп. Ну і загалом чітко.
займають кейс. Тредкені взагалі не вгадують з напрямком руху. З іншого боку, можна засейвити фармгани. Я думаю, цим будуть займатися Редкенс, і вже в наступному раунді якось пограти. Так, так і відбувається. Просто навіть йти в погоню за якимось вибитими девайсами взагалі не окупить себе, ніж така майже повноцінна спроба перехопити ініціативу в наступному раунді. Ну і з іншого боку, ще важливо те, що у кейс ніхто не помер. Це, звісно, теж з іншого боку, серйозний плюс по економіці для них самих. Не вдається. Відкритий дим, котрий частково стримає команду нападу. Цього виходу на Б. Але ні, просто в дим полетіли кейс. Взагалі неважливо, що там відбувається, скільки гравців може бути на пленті. Проте Рікіолі ледве не зафідив, ледве не віддав бомбу. Ну і давайся разом з ним. Ой, як же чітко одразу вривається Red Canids, це мені подобається. Починається якийсь хаос в каналі на пленті. Хені залишається один в один проти червоного Н'єзі на 16 хп. Ай-яй-яй. Хені, зрештою, забирає. Забирає на рівному місці. І ось чому інколи важливо підсейвити свої девайси. Як же радіють Red Canids, поки їх опонент протискає останню паузу. Більше можливості поспілкуватися з тренером, наприклад, вже не буде. Ну, хоча б К-47 є, звісно, кейс, це позитив, але те, як вривається Давідеос, взагалі ніякі рамки не залазить. І вибити, ну, звісно, можна його, бо він червоний. І це загалом роблять кейс, але залишається ще колд на Б-пленті. Хені так само йому може засапортити і гранатами, і авіком. Тобто, на Б-сайді також. Все більш-менш непогано, і одразу приймають рішення кейс взагалі зробити ротацію ближче на А-рампу. Ну і вся увага Red Canids прямо зараз буде в цій позиції. Ну,
BSD може не дочекатися насправді на Мзеру. Оп, вся контора спалилась. Все, нема нікого на рампі, треба укріплювати Б-плент. І зараз трійка вже. Ред Кеніс буде приймати. Цей вихід від Кейс, Колд, Нітан. Два стволи, буде прийомочка. Лише один кіл на двох. А це неприємно. Це можливість для Кейс. Проте він на Мзера. Як же він може тут все наламати? Хені, Суеріки, Олі, Урбан. Насправді може навіть і не здогадуватися, що є в спині гравець. Ну, вже такий таймінг. Да, він дивиться спину, але де Веном Зера? Просто позиція на мільйон. І Урбан чекає зовсім з іншої сторони. Проте і Веном Зера чекає зовсім інше. Ай-яй-яй, як же вони тут можуть розминутися? І Урбан, який клач може потягнути, але він просто не дивиться, він не знає. Оп, добрий вечір, молодий. Ну і тепер Хені. А у нього кітів немає, все. Просто на рівному місці, як те, що Веном Зера взагалі не повірив, що тут може бути гравець. Це і заруїнило раунд. О, такої. Шостий на базу The Case. І, ну, гроші, звичайно, дуже багато в Red Canyons, проте це можливість. Це реальний шанс чіплятися кейзам за цей матч. Паралельним курсом FlyQuest 13-2 виграли команду LeanVision на виборі команди LeanVision. І вгадайте, яка там друга мапа? Vertigo, бо вона може стати вирішальною. Так. Ну, або Кейс прямо зараз чіпляється, бо я не знаю, більше точно в них можна і не вірити. Скільки на Дасті у них, ну, такі схожі ситуації були, за котрі вони мали чіплятися і розкручувати далі. І якщо зараз ні, то можна вже не розраховувати на будь-яке повернення Кейс. Що грошей немає. Ну і загалом таке відпускати не те, що не можна, таким треба користуватися. На Дасті, точніше, виграна міражем і з власним вибором на Дастом Кейс не використали цю можливість. Зараз одна з останніх, якщо не остання, спроба для Кейс. Еть! Хені, красунчик на цьому Vertigo. Тепер немає у нього такої історії, коли одне вбивство за три кулі він робить. Тут все чітко в цілі. Ну і в загальному вихід під Б. Веном Зера і Навідеус. Ну, тут наче... Та чи й шансів не було у Кейсі якось вийти на Б. Так все чітко, розібрано. Просто згадайте, як Red Canyons виходили на той самий плент. Коли тільки вони стояли на рампі, вони при виході вбивають одразу гравця в дефолті. І все, на цьому все закінчується. Якось так. Все це виглядає. Ну і все. Два раунди з теками. Зараз буде. Від Кейс. Та чого тут ще тиждень ці три Кейс? На європейському РМРі там більш-менш краща ситуація, мені здається, ніж в американському РМРі. Хоча і тут може бути все ще драма, я не маю на увазі це поточне Best of 3, я більше маю на увазі сітку 2-1, 2-2, бо там такі команди потрапили туди, що може відбутися все ще згодом. Ой, він приєм шотик, можливо ще і Веном Зера програє свою дуель, але тримається як треба.
Супер. 12-6. Матчпойнт. 6 матчпойнтів для Red Canids. Вже це станеться після того, як ти програєш першу мапу. 13-4. Ти повертаєшся на двох наступних. На європейському Аремері так само катають ужасно. Ну, абсолютно не згоден, що там все настільки жахливо. Все одно за рівнем 3 європейський Аремер куди краще, ніж американський. Ну, загалом будь-яка команда, котра тут грає, вона варта виступу і спроби пройти на мейджор. Як не пройти. Які проблеми не були, кейс просто закінчились тут. І вже і морально, можливо, тактично здулися, індивідуально. Шансів тут вже у них не було. 13-6, вітаємо команду Red Canids, вітаємо Cold Zero та Кені. Вони, зрештою, будуть мати ще можливість поборотися на цьому РМРі. Йдуть вони у кошик 1-2. Ми вже попрощалися з командою Nouns. До них приєднується колектив